Ну а далі лайв-студія відкриває нову інформаційну годину і продовжує її моя колега Ольга Голодова. Олю, продовжуй. Дякую, Саша, тобі і всій команді новин за цей випуск. О 18.00 не прогавте новий, а ми переходимо до нової теми. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що 98,3% померлих від COVID-19 у віці старше 60 років були невакциновані, а 97% госпіталізованих з COVID-19 серед цієї вікової групи не мають повного курсу вакцинації. Про це МОЗ вказує, зокрема, із посиланням на дані єдиної системи охорони здоров'я з 26 червня по 26 вересня. Цитую, на сьогодні лише 20% українців 60+, вакциновані від COVID-19 принаймні першою дозою, а повністю вакцинованих 16,6%. Доступ до вакцини вже є в найбільш віддалених куточках України, а мобільна бригада може приїхати до тих, хто не може самостійно пересуватись. Найважливіше бажання українців – захиститись від небезпечного вірусу, заявив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Цю тему ми обговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог дитячої міської поліклініки номер 6. Оксано, ми вітаємо вас. Дякую, що долучаєтесь. Доброго вечора, доброго. Оксано, чому саме ця категорія пацієнтів 60+ вразлива до ковіду? Пацієнти цієї вікової категорії є найбільш вразливими через те, що вони майже 100% мають супутні захворювання. Це і ішемічна хвороба серця, це і якісь захворювання дихальної системи, це і можливий цукровий діабет. Тобто дуже такий широкий спектр різноманітних патологічних станів є у людей 60+. І тому дуже важливо, щоб вони були захищені, активна імунізація, щоб відбувалася, тобто вакцинація, через те, що у людей цієї вікової категорії ризик не перенести ковід дуже великий. Оксано, як сьогодні можна вакцинуватись? Розкажіть ще раз, будь ласка, для наших глядачів. Наразі працюють у режимі 24/7 центри масової вакцинації. Вони знаходяться у крупних доволі торгівельних центрах, у поліклініках. Це центри масової вакцинації, в яких постійно хтось є, і є можливість щепитися всіми чотирма видами вакцин. Це Pfizer, Moderna, CoronaVac і AstraZeneca. Можна вакцинуватися через свого сімейного лікаря, тобто звернутися на прийом, отримати направлення і вакцинуватися в амбулаторії. Також можна вакцинуватися прямо на робочому місці, куди може приїжджає вакцинальна бригада за умови бажання вакцинуватися 40 працівників і більше. Тобто можливості незлічені, було б бажання. Ігор Кузін абсолютно правий. В чому користь вакцинації? Користь вакцинації в тому, що вона не дасть людині померти у разі інфікування коронавірусом. Ми прекрасно знаємо, що на 100% вакцинація не захищає від інфікування. Тобто інфікуватися людина може. Але наразі по дослідженням світовим і по даним, які надає Україна, люди, які мають дві дози, навіть інфікувавшись штамом Дельта, вони мають легкий перебіг, це безсимптомний або вкрай малосимптомний перебіг коронавірусної хвороби, і вони отримують лікування амбулаторно, і що найважливіше, вони не потребують кисневої підтримки. Якщо людина має одну дозу вакцини, то її захищеність становить приблизно від 68 до 82%. І таким чином вже збільшується вірогідність легкого перебігу або середньоважкого, людина не потребуватиме ШВЛ, принаймні. І людина, яка має дві дози вакцинації, тобто у неї завершений повний курс вакцинації, вона щонайменше на рік захищена від важкого перебігу коронавірусу і, що найголовніше, від летальних випадків. Тобто така людина, навіть захворівши на коронавірус, класичний штам, чи штам Дельта, чи будь-який інший штам, вона, якби вона його не переносила, вона не потребуватиме кисневої підтримки, це по-перше, і по-друге, вона залишиться живою. Це дуже важливо. Тому що наразі ми маємо серед усіх смертей від коронавірусної хвороби, ці люди були не вакциновані. Дійсно, 98% людей, вони не мали жодного щеплення. Щодо ризиків вакцинації, які вони, назвіть? Ризики вакцинації, як і при прийомі будь-якого фармакологічного
средства, засобу. Перше, що ми, що нас нервує, це небезпечність анафілактичного шоку. Для того, щоб запобігти розвитку анафілактичної реакції, будь-якій людині, яка щепиться, рекомендовано перебувати протягом півгодини під кабінетом щеплень, де можуть надати невідкладну допомогу у разі виникнення цього загрозливого такого наслідку. І ми можемо отримати прогнозовані реакції, які перераховані виробником у інструкції до вакцини. Прогнозованими реакціями є підвищення температури тіла, воно коригується прийомом жарознижуючих препаратів, може бути біль в місці ін'єкції, в залежності від обраної вакцини, біль коливається від помірного до, може бути досить суттєвий біль, якщо ми кажемо про вакцинацію, наприклад, модерною, але ці больові відчуття, вони також прекрасно знімаються прийомом знеболювальних препаратів і тривають буквально 3 доби максимум. Це може бути слабкість, загальне зниження працездатності, яке проходить протягом 2-3 днів протягом вакцинації. Тобто наразі ми не маємо якихось таких суттєвих ускладнень, які б могли сказати нам, що вакцинація є більш небезпечним, ніж перенесення коронавірусної хвороби без щеплення, без захисту щеплення. І ще питання наостанок, скільки часу потрібно, щоб виробилися антитіла після вакцинації? Питання, яке зараз дуже популярне в інтернеті, в соціальних мережах. Роз'ясніть, будь ласка. Протягом 14 днів після отримання другої дози ми маємо повний захист. Зазвичай антитіла виробляються протягом 10-14 днів. Тобто, якщо ми маємо одну дозу вакцини, через 14 днів ми матимемо певний захист. В залежності від виду обраної вакцини, це буде від 68 до 82%. Коли ми матимемо другу дозу щеплення, то, відповідно, через 2 тижні після отримання другої дози, це 97-98%. Почули вас. Дякую, що долучились. Спасибі за те, що пояснили все для наших глядачів і для нас. Оксана Молода була з нами на прямому зв'язку.